комфортабельні, доволі такі зручні місця. Можна присісти, і я думаю, що дітям буде тут зручно. Є спинки, м'які спинки, не такі, як раніше було. Голова Куяльницької ОТГ Сергій Паламарчук перевіряє новий транспорт, котрий виділили на громаду. Це автобус марки «Еталон» в шкільній модифікації. Він має 30 сидячих місць, обладнаних підголівниками та ременями безпеки. Раніше в громаді було 22 шкільні автобуси, проте цей більш комфортабельний, підсумував голова. Це більш комфортабельний особ, тому що я встиг подивитися, чи комфортабельний автобус, який би довозити до Новоселівської школи дітей Соболівки, Федорівки, Бочманівки. Ці люди будуть добиратися, і діти будуть добиратися, і вчителі до опорної школи, яка знаходиться в селі Новоселівка. Цей автобус ми плануємо віддати до Новоселівського старостинського округу, для того, щоб підвозили ближче лежачі села, дітей своїх, коли почнеться учбовий процес. Сергій Паламарчук додав, для деяких учнів його громади шлях до школи складає 18 кілометрів. Раніше у нас були автобуси «Газелі», які були такі малокомплектні автобуси, а цей автобус два рази комплектність його перевищує автобуси «Газелі». Я думаю, що це буде зручно і вчителям, і учням, тому що і ми будемо на цьому економити пальне при довозі дітей до школи. Також відстань долають школярі Петровірівської сільської громади, розповів її голова Артем Демчуков. У нас було теж три автобуси, але було два «Богдана» і один маленька «Газель», яка не вміщала кількість дітей. Зараз 30 дітей будуть під'їжджати до опорного закладу. З 96 територіальних громад Одеська облдержадміністрація виділила автобуси для 21. Перевагу надали новоутвореним громадам, каже голова Таїровської селищної ради Тимур Хасаєв. Нам виділили, як і багатьом, один автобус. У нас є ще кілька своїх автобусів в громаді. Ну, я думаю, люди наші оцінять такий подарунок. На сьогоднішній день у нас кілька шкіл і планується будівництво ще кількох шкіл в населених пунктах. По закінченню презентації автобуси відправились до призначених населених пунктів та з початком навчального року почнуть розвіз дітей до школи. Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.